Ну що, заварюйте чай, каву або щось більш міцне, якщо, наприклад, сьогодні п'ятниця і ви хочете розслабитись, тому що це буде дуже максимально довге відео. Я хочу показати вам всю мою косметику. І коли я кажу всю мою косметику, це дуже багато, тому що в мене забитий робочий стіл, під робочим столом ще забитий комод. І сьогодні я все це вам покажу. Я не знаю, наскільки частин вийде це відео. Сподіваюся, що на одну. Буду сподіватися говорити максимально чітко та по суті. Також в процесі в нас буде з вами невеличке розхламлення. Покажу, чого я позбуваюся, поясню чому. І насправді записую це відео зараз, тому що я його відкладую постійно саме через величину, через об'єм роботи, але і через те, що до мене постійно доходять якісь новинки, я постійно щось тестую. І зараз до мене знову йде сет від Dolce Gabbana, і також йде ще одна палітра Hourglass, але я вирішила, що вже треба вже нарешті записати це відео, тому поки що вся моя косметика буде без цих об'єктів, і, мабуть, коли вийде це відео, їх буде ще більше, але тим не менш, поки що давайте зробимо хоча б так. Повторюсь, наливайте чай і поїхали. Пропоную почати з підготовки шкіри. В мене тут лише мініатюрки та праймери, будь-яких повнорозмірних доглядових тут нема, вони всі в мене в ванній. Це зазвичай те, з чим я дійсно працюю. І перший ж праймер піде в смітник, це ось така сяюча база. І піде в смітник вона лише з тієї причини, що, скоріш за все, вона вже стухла. Термін придатності в неї 2 роки, а в мене вона вже більша. Мені подобалась в цілому ця база. Вона класно вирівнювала шкіру, зволожувала і дійсно підсвічувала. Тому нічого поганого сказати не можу, але смітник. Принесла тут парочку органайзерів, щоб одразу сортувати, і це смітник. Далі в мене ось така зволожуюча база від MAC. Як бачите, її тут не так багато я використала. Якось не знаю чомусь, ніби вона непогана. В цілому я косметику MAC люблю, але якось, не знаю, лежить вона в мене. І якщо ось ця попередня з окремими сяючими частками і сам флакон, тут я не знаю, наскільки вам видно, такий в блискітку дрібну, то в цій базі я не бачу вже сяючих окремих часточок, і вона така більше, знаєте, гелеподібна, більш жирненька. Ця база поки що лишається, дам їй друге життя. Далі в мене ось така база від Smashbox, 8 в 1. І якось я не знаю, вона в мене, я один раз, по-моєму, нею скористалася і все. Бачите, вона така чисто водичка, пахне спиртом, але спиртом розбавленим з таким, знаєте, з освіжувачем повітря. Щось таке нетипове. І я не можу сказати, що я побачила від неї якусь дію. Для мене це реально як просто водичка. Навіть не знаю, що з нею робити. Давайте поки що я покладу її на розхламлення. Також в мене є ось така зволожуюча база від Laura Mercier. Вона, бачите, теж така трошечки гелеподібна і така прям жирненька. Вони в цілому з оцією з MAC схожі, але мені здається, що MAC все ж таки жирніший за Лору. Поки що залишаю. Зазвичай зволожуючими базами я користуюсь частіше, ніж матуючими якимось, але не знаю, чи буду користуватись. Бачите, шкіра така прям зволожена. Далі вже в мене ось такий праймер. І він в нас більше, знаєте, на те, щоб вирівняти і відматувати. Він прям заповнює усі якісь дрібні ямки, пори, все, що вам потрібно заповнити. Красиво вирівнює, наскільки може засіб вирівняти текстуру шкіри. Мені він подобається, як бачите, ним користуюсь не часто, але користуюсь. І з плюсів в них усі засоби в цієї фірми мають дуже приємний цитрусовий запах. Я дуже сильно люблю цитрусові запахи в косметиці, тому для мене це вдвічі такий приємний засіб. Хоча не часто такими засобами користуюся, але він точно залишається. Далі в мене такий 45 SPF, який теж матує обличчя. Я не знаю, що в нього по термінам придатності, щось не бачу тут. Не можу знайти, але йому трохи більше, ніж півроку, то я сподіваюся, що він ще не стух у мене. Тут така, як водичка більше, бачите, текстура, але він теж класно, він так і трошечки зволожує, і SPF, саме головна, звісно, його функція. І мені подобається, на нього красиво лягає макіяж. Щоб він якось прям матував шкіру, я не помітила, але на ньому красиво лежать тональні основи, тому поки що він залишається, треба буде тільки по термінам придатності перевірити. Далі в мене ось така база від Milk Makeup. Вона
Вона заявлена як для всіх типів шкіри, і я, чесно кажучи, теж не побачила від неї якоїсь особливої дії. Вона така піноподібна. І от коли я її розподіляю, це просто якась вода. Так само, як ось ця від Smashbox. Оці дві для мене якісь просто незрозумілі водички, від яких я взагалі ніякого ефекту не бачу. Тому, мабуть, обидва цих продукти в мене все ж таки підуть на перепродаж. Нехай знайдуть свою господиню, яка їх буде любити і буде ними користуватися. Для мене це незрозумілі продукти. Далі в мене ось такий магічний крем. Його мініатюрка від Charlotte Tilbury. Якщо ви не бачили, в мене на каналі є Full Face від Charlotte. Що я можу сказати? Я його купувала саме на огляд, тому що до цього я його тестувала і я не побачила ніякої магії. От скільки його залишилось, і як тільки закінчиться, я відправлю його в смітник. Другий раз я не буду його купувати. Він непоганий, але для мене це точно не магічний крем. Повторюсь, є огляд, якщо вам цікаво, подивіться. Далі в мене ось така мініатюрка, це легендарна сироватка від Estee Lauder. Я дуже сильно їх люблю використовувати і для себе, і для клієнтів для підготовки. В мене вона тут в мініатюрі, яку я постійно оновлюю, з повнорозмірною сюди переливаю. Для мене це зручно, бо воно не займає тут багато місця на столі, тому що стіл і так заставлений. І зручно з собою брати кудись на виїзди. Класний продукт. Ось така матуюча база від Sephora, чесно кажучи, перевершила мої очікування від неї. Я її вам показувала в якомусь з відео. Якщо знайду в якомусь, закріплю це відео в посиланні. І відгук на неї залишала в моєму телеграм-каналі. Можете зайти подивитися, як вона протримала макіяж через декілька годин, наскільки вона дійсно заматувала. В цілому я її залишаю, тому що, повторюсь, вона перевершила мої очікування від неї. Далі в мене ось така олійка від MAC, і хоча вони її позиціонують як праймер, саме підготовка, для мене це все ж таки суто доглядова історія, і я користувалась нею саме як доглядом. Як бачите, я дуже довго нею користувалась. Вона така прям класична олійка. В неї термін придатності 24 місяці, вона ще в мене поки що не стухла, тому поки що залишається, але скажу вам чесно, рука до неї дуже рідко тягнеться і мені не подобається на неї додавати тон. Я все ж таки можу додати її більше в якості якогось догляду, або якщо наношу її, то треба дуже багато часу їй дати вібратися і потім тільки наносити тональну основу. Наступний продукт – це вітамінна база від Bobbi Brown. Ми ще з вами їх з десяток знайдемо. В мене там в запасках купа лежить саме в такому форматі. Така сама історія, як і з цим від Estee Lauder. Мені зручно, що воно займає мало місця в такому форматі і брати з собою в такому форматі. Це один з моїх улюблених продуктів для підготовки шкіри, тому, звісно, вона залишається. Про це не може бути і мови. Також в мене є ось така блюряча база від Laura Mercier. Вона має вам трошечки вирівняти текстуру шкіри, замаскувати якісь текстурні недоліки. І в цілому, вона справляється з цією функцією, але я не можу сказати, що це прям найкращий продукт, який я коли-небудь пробувала саме для того, щоб блюрити шкіру. Тому вона поки що в мене лежить, термін придатності в неї ще не стух, але я точно не буду повторювати. І, чесно кажучи, за такі гроші можна знайти, мені здається, більш блюрячі працюючі засоби. Також в мене тут лежить ось така мініатюрка блюрячого праймеру від Yves Saint Laurent. Вона, бачите, така з дрібними блискітками, і ці блискітки дійсно залишаються. Дивний такий формат, враховуючи, що вона блюряча, але при цьому ці блискітки залишаються. Для чого? Не зрозуміло. Ось вона так виглядає на шкірі. Прикольно. Я нічого поганого за неї сказати не можу. На неї красиво лягають засоби, але от для чого тут такі і доволі великі, я не знаю, наскільки вам буде на камеру видно, доволі великі блискітки, для чого вони, я не знаю. Повторювати, скоріш за все, не буду. У мене там декілька теж в таких мініатюрках лежить запаски. Люблю в таких форматах купувати, тому що мало місця займають. І, звісно, можна спробувати і не витрачатися на повний розмір, якщо він вам не сподобався. Тому, коли всі ці закінчаться, скоріш за все, не буду оновлювати. І останній праймер, який в мене тут залишився, це ось цей від Huda Beauty, про який, я впевнена, ви чули. Він теж має трошечки вирівнювати текстуру шкіри, і він справді такий дуже силіконістий, такий прям вирівнювальний. Мені здається, з усіх праймерів, що я вам показувала, які саме по текстурі, цей найбільше зглажує шкіру. Його треба ще тестувати, в нього ще тут термін придатності дуже не скоро закінчиться, тож він залишається зі мною. Можливо, потім дам якийсь більш розгорнутий відгук на нього, тому що насправді це новинка. Може, навіть зніму це обличчя перших вражень і додам туди цей праймер.
І тут в мене залишились лише рідкі хайлайтери, це все для зони декольте в мене тут. Ось такий від Кевіна, ви його бачили в відео «Усе обличчя Кевіном». Він офігезний саме для зони декольте, але він не самофіксується, його треба зверху закривати якимось ще сухим хайлайтером. На обличчі він не фіксується і може бути прям біда-біда, хоча тон не роз'їдає. Чисто для зйомки, може і на обличчя можливо, але не для життя, для обличчя. Далі ось такий хайлайтер, я впевнена, ви його бачили в Тіктоці, в Ютубі. Ось так він виглядає в житті, такий прям жирненький. Це не просто рідкий хайлайтер, він такий прям як крем відчувається. Ось так красиво, делікатно, природньо сяє. Цілком ймовірно, його можна навіть під тон використовувати. Я, до речі, так не пробувала, щойно лише про це подумала. Але для зони декольте прям красиво. Не, знаєте, не занадто. Я не люблю, коли зона декольте сяє занадто. Тут доволі природній такий блік. В цілому для зони декольте непоганий продукт. Ще в мене є ось такий хайлайтер від Jennifer Lopez. Він вже, бачите, має більше кольору. Він такий кольору шампанського. Теж дуже красиво і природньо підсвічує шкіру. І він вже більш, бачите, такий насичений. Він не такий легкий, як попередній. Оцей вже під тон дуже мало ймовірно. Можна, звичайно, але буде сильно блистіти. Для зони декольте класний варіант, і він схоплюється через час, його не обов'язково фіксувати, але я намагаюся будь-які хайлайтери все одно фіксувати. Два рідких хайлайтера від Fenty Beauty, і ось цей я додавала у тон крапельку. Він теж такий, бачите, як жирненький, такий більше як крем навіть. І от він дуже класно підсвічує шкіру. Його, якщо додати крапельку в тон може стати таким більш природнім, більш живим, здоровим, сяючим фінішем. І ось цей більш хайлайтер, він більше сяє, він має колір, як бачите. У мене він у відтінку 03, і він такий, бачите, це золото сяюче. Це засмага, це літо, це от щось таке. Він сяє набагато більше. Трошечки сюди його ближче нанесу. Ось він. Ось. Бачите? Наскільки цей делікатний, наскільки цей сяючий. Також в мене є ось такий продукт. Я не знаю, чи можна його дістати десь за теренами Америки. Я люблю це саме як сяючий бронзер для зони декольте. Літом, коли треба трошечки вирівняти засмагу, бо плечі завжди темніші за шию, наносиш його і він прям природньо. Так виглядає сяючий, природній, красивий бронзер. Дуже красиво виглядає в зоні декольте. Мій улюблений рідкий хайлайтер – це Rare Beauty. Дуже красивий, правильний хайлайтер. І його улюблена характеристика для мене – це те, що він ніколи не роз'їдає тон. Його можна наносити на запудрене обличчя, він нічого не роз'їсть. Дуже такий природній, красивий, делікатний в нього блік, але, наприклад, все одно яскравіший, ніж ось цей у Fenty. І Fenty цей не фіксується, він такий, повторюся, як кремчик більше. Цей схоплюється і потім так красиво залишається на шкірі. Ну і це я нещодавно перебирала сумку, з якою я прилетіла з Європи. У мене там лежали 2 запакованих продукти, брала запаски для зони декольте, вирішила, чому вони там лежать, треба їх відкрити. А це Essence і Catrice. Ось цей в зону декольте дуже красиво. Я не знаю, не пам'ятаю, чи це була лімітка, правда, але в них там постійно така фігня всяка виходить. В цілому це такі класні бюджетні бренди, в них багато хороших в цілому продуктів. Дивіться на це сяйво, це розкіш. І також в мене є ось такий від Essence. Отут ця жулька жахлива. В принципі, через палітру, якщо наносити, то ок. Але вона, бачите, її навіть... Офігеть, видавала, називається. За це я такі продукти ненавиджу. Довели вони мене, зняла я цю жульку, тепер хоч буду бачити, як виходить продукт. Тут нічого не влізало, тепер влізуть нові продукти. А це значить, що можна купувати нову косметику. Це все, що залишилось. Наступна категорія – фіксатори для макіяжу. До речі, там звільнилось місце в тому органайзері, треба буде частину туди запхати. Значить, тут мій улюблений тоді, коли треба намертво закріпити макіяж на дуже жирній шкірі або на якусь подію. Він смердить жахливо лаком. Я думаю, що по складу це приблизно як лак для волосся. Але якщо ви будете використовувати його там, я не знаю,
раз на місяць і добре потім змивати його. Я думаю, що нічого настільки жахливого з вами не станеться. Одразу покажу, я думаю, ви знаєте для чого це. Це для того, щоб створювати веснянки. Одразу відставляю, тому що цим реально користуюсь. Ось такі 2 продукти від MAC. Я люблю їх не як фіксатор саме, а як продукт, який я наношу між шарами і трошечки шари між собою об'єдную, особливо кремові та сухі. Бачите, наскільки я активно ними користуюся, по ним прям видно. Ось цю баночку, до речі, я оновила буквально місяць, мабуть, назад, ось це за місяць. Обожнюю цей продукт. І цей, насправді, мені навіть подобається більше, тому що він пахне дуже приємно трояндою, але ось тут дозатор набагато кращий, ніж ось тут. Я думаю, що насправді, коли в мене цей закінчиться, я собі куплю новий, а в цю баночку перелью цю рідину, тому що вона відрізняється по кольору, і буду знати, що це в мене з трояндою. Тому що тут розпилювач трошечки, я не знаю, видно, не видно? Ну, видно. Коротше, він трошечки плюється, мені це не дуже подобається. Продукт, який вам показувала в антифаворитах, і знову забула викинути, бо збирала всю косметику і так і назад і поставила. Зараз викидаю, ненавиджу його, подивіться відео, якщо цікаво чому. Ось такий фіксатор від Milk. Він в нас має бути матуючим і трошечки стримувати себум, наскільки я розумію. Я не помітила, щоб він стримував прям себум або матував, але фіксує він непогано. Мені подобається цей спрей. Спрей від Шарлотти і спрей від Urban Decay. Обидва класні, обидва вам показувала в своїх фаворитах. Люблю, звичайно, що ставлю. І ось ця парочка дійсно фіксує. Якщо MAC це більше про те, щоб прибрати запудреність з обличчя, то ось це дійсно фіксація. Ну і останній продукт, на який я вам не дам сьогодні відгук, він в мене з'явився 2 дні назад. Мені прийшов Beauty Box і там був він. Потестую, потім дам свої враження. Поки що нічого не скажу. Значить, тональні. Тут в мене ось такий від Urban Decay, дуже класний тон. Він такий, це взагалі тінтуючий зволожувальний крем, якщо так можна сказати, і він дійсно такий є. Дуже красиво лежить на шкірі, майже нічого не перекриває, але він офігезно лежить на віковій шкірі, нічого не підкреслює, дуже комфортно відчувається. Я з віковими клієнтами на ньому дуже довго працювала. Більше того, я якось збирала мою бабусю, їй 70 років, і навіть на ній він лежав прекрасно. Але він в мене закінчився, зараз я його викидаю, і в мене тут є інші поки що, тому його поки що я не буду оновлювати, але знайте, що це класний засіб, про нього мало говорять, але це справді дуже хороший тон для тих, хто не хоче щільного перекриття, кому потрібно просто вирівняти шкіру і при цьому почуватися комфортно, офігезний засіб. Також смітник піде ось цей від Huda Beauty. Я не здивована, що вони його зняли з виробництва. До речі, подивіться, хто ще й розслаюється. Ой, він такий, типу, не риба, не м'ясо, чесно вам скажу. Він нічого не перекриває, але і він занадто сильно сяє. Подивіться, це більше якийсь хайлайтер навіть, ніж тон. Не лягла в мене до нього душа. Не знаю, мабуть, кину його на розхламлення, він ще в мене не стух, або комусь віддам, або продам, якщо хтось купить, якщо ні, то вже викину. Наступний продукт від Herborian. Я один час його на щодень собі використовувала. Бачите, його тут вже, мабуть, і не залишилось. Точно буду його викидати. В нього вже і термін придатності теж вибіг. От буквально зняла з носика залишки. Ним можна зробити середнє перекриття. Він в мене ні з чим ніколи не конфліктував, класно носиться, дуже комфортний. Але я не буду, мабуть, поновлювати. Ось такий підсвічуючий фільтр від ELF. Я, чесно кажучи, взагалі не бачу різницю між ним та між Charlotte Tilbury. Я рідко ним користуюсь, але інколи можу. Класний робочий засіб. Я його залишаю. Він ще в мене не зіпсований, він ще в мене не протермінований, тому він залишається. Мій улюблений тон, в якого в мене знизу лежить декілька запасок, причому в темних, в світлих кольорах. Це єдиний тон, який в мене є в 3 кольорах. Можете уявити, наскільки я його люблю, при тому, що я зазвичай працюю аджастерами, цей в мене є саме в різних кольорах. Звичайно, що він залишається собі на щодень. Зараз я люблю ось цей тон замішувати з ось цим тоном. Цей такий прям красиво підсвічує, красиво лежить, не обтяжує, а цей дає більш таку цупку базу. Він добре так схоплюється зі шкірою.
І разом вони мені дають саме те перекриття, від якого я тащуся, дуже підсвічено, дуже живу, дуже таку делікатну шкіру замішую на користь маріо. Обожнюю. Але Hourglass майте на увазі, що він жовтить. Я думаю, що навіть вам зараз на камері, скоріш за все, видно, що тут більше жовтого пігменту, ніж тут. Ще один мій улюбленець, який обов'язково залишиться. Ви навіть можете бачити, скільки його тут. Звичайно, це Armani. Це просто друга шкіра. У мене є відео все обличчя від Armani. Подивіться, там і клоузап, і все є. Обожнюю. Один з найкращих тонів на ринку, дуже універсальний. Він вас не підведе. Це я дістала нагору, я теж люблю цей тон, але це в мене вже запаска, тому що попередній викинула. Класний, теж підійде на будь-яку шкіру. Я думаю, що ви бачили купу гарних відгуків на нього, тому я не буду так довго на ньому зупинятися, просто знайте, він класний. Наступний продукт, який в мене є теж в двох кольорах, це Dior. Дуже класний тон. Дуже його люблю, теж на будь-який тип шкіри, прекрасно лягає. Ті самі рекомендації, що і з попередніми тонами. Єдине, що я не знаю, наскільки актуально, але проговорю, мені не подобається в них от для темної шкіри, тому що ось так він виглядає доволі нейтральним, і він заявлений в них як нейтральний, але він має жахливий синюшний підтон. Люкс, як завжди. В них завжди проблеми з дуже темними відтінками шкіри, тому я трошечки розочарована саме темним, але все, що стосується світлої шкіри, тон офігезний. 2 тона від Charlotte Tilbury. Я не знаю, чим я думала, коли вже цей нормально так поюзала і взяла собі ще цей більш темний, тому що тон жахливий. Подивіться, це теж natural, і це просто гірчиця якась. Я не знаю, для кого це. Тому якось він лежить, і якщо ви придивитесь, мене дуже смущає. Тут є якесь чи окислювання, чи що. Я в себе в телеграм-каналі вже виставляла, що в американській Сефорі масово скаржиться на цей тон, ніби він квітне. Купа є відгуків про це. І цей, як бачите, я дуже довго намагалася з ним подружитися. Половина залишилась, навіть менше. Жахливий тон. В відео все обличчя Charlotte Tilbury показували і пояснювали, чому його не люблю. І ще один такий недолік, якщо ви подивитесь уважно, тут є прям білі і жовті окремі частки, цей тон розслаюється. Бачите? Окремо пігмент, окремо якісь, я не знаю, чи зволожувальні компоненти, чи що. І в мене він так розслаюється з першого дня. Тільки він мені прийшов, я його видавила на руку, така, що це за білі плями. Потім його добре потрусила, ніби розрівнялося, але все одно через раз. І я, буває, навіть прямо так от йому роблю, сподіваючись, що я розгоню, але все одно він може після цього навіть виходити нерівномірно. От зараз, як назло, на камеру вийшов рівномірно, але є за ним такий грішок, тому викидаю. Наступний продукт я дуже сильно люблю. Це ось така тональна основа від Estee Lauder. Я її теж люблю на вікову шкіру. Вона, бачите, теж така водяниста, як і Шарлота, але в неї краще перекриття, ніж у Шарлоти, і вона не підкреслює якусь надмірну сухість, навпаки, вона дуже класно якось зволожує, лягає як друга шкіра. Я дуже люблю цей тон на вікових клієнтах, і поки що от в мене, поки це є на вікових клієнтів, я ось цей можу не оновлювати. Це 2 моїх улюблених тона саме на вікову шкіру. Вони дуже красиво на ній лежать. Класика. Тон, який є у кожного візажиста. І бачите, в мене тут вже по півбаночки кожного. Я не дуже люблю цей тон соло. Я люблю його або замішувати з їх сироваткою, яку до цього показувала. Я, до речі, цей лайфхак побачила на майстер-класі у візажистів Estee Lauder. Вони самі так рекомендують. Це в нас вже така штукатурка, якщо можна так сказати. І якщо в неї трошечки додати їх же сироватки, то тоді це перетворюється на такий хороший, середній, тональний, який класно перекриває, але при цьому не обтяжує. Тому що цей тон може дуже сильно обтяжувати шкіру. Я його зазвичай просто додаю до стійкості, якщо мені потрібно. Клінік. Класний фігезний тон, я вам його вже показувала в своїх відео. В нього хороша стійкість, в нього хороше перекриття. Він класно тримається цілий день, він мене жодного разу не підводив. Навіть в вологому кліматі, коли ми жили, коли я збирала наречених, я в ньому впевнена на 100%. Єдиний його недолік, що вони в нього всі трошечки жовтять. Можливо, якщо ви нейтральна дівчинка, то вам треба буде купити і холодний. Але в усьому іншому офігезний тон. MAC. Це класний тон. В них є ще з цієї ж серії, тільки без такої піпетки. Флюїд. От флюїд, він легкий такий, він от чимось нагадує ось цей, наприклад. Цей же в нас матовий, цей такий стійкий, тримається він дуже круто, але він окислюється, він буде жовтішим, ніж він є. Це перший його недолік. І другий його недолік.
Він може вам підкреслити усе, що буде лежати в нього на шляху. Обов'язково якийсь пілінг, впади чи щось таке. Просто зволоження може бути недостатньо. Цей тон, коли наносиш, він такий трошечки пустеля Сахара стається на обличчі. Треба час, аби ваша шкіра адаптувалась до нього. Потім він відчувається трошечки легше, тому максимально багато зволоження та підготовки шкіри під нього треба, але він вас не підведе, як і Клінік. І такий вже не такий кроючий і не такий залізобетонний, але теж в нього феноменальна, дуже крута стійкість. Ви можете бачити, що я його теж люблю. Це тон від Кевіна. Я показувала вам його в усьому обличчі від Кевіна. Класний тон. Теж я його спокійно можу на будь-яку шкіру наносити, включно з жирною. Але добре фіксувати, тому що він все ж таки не настільки стійкий, як цей, але тим не менш стійкий. В нього красивий натуральний фініш. Обожнюю цей тон на щодення. От прям класний варіант. Я ще можу інколи ось так замішувати. Тобто я мішаю Маріо або з Hourglass, чисто для себе, або Кевіна з Маріо. Мені дуже тоді подобається перекриття. І тон, на який я вам поки що не дам відгук, я буду знімати все обличчя Rare Beauty, і я його купила для цього. Теж подивилася, що він такий прям водянистий, і вирішила взяти його. Мені треба час від часу темні тони, аби затемнювати, тому що в нього невагома текстура, і я думаю, він сильно текстуру тона не поміняє, але разом з тим, бачите, затемнить добряче. Поки що нічого не можу вам по ньому сказати. Як тільки відзніму все обличчя від Rare Beauty, а таке відео скоро буде, дізнаєтесь всі мої думки. Я його ще не тестила, тому очікуйте. І залишилось тут два продукти. Цей від Rose Inc. я ніяк не відкрию. Купила його, бо його активно порівнювали з Chanel і казали, що він навіть красивіший за Chanel. І в цілому Розі ж раніше, наскільки я знаю, випустила, ніж Chanel цей тон. Але якось щось він в мене стоїть, і так я ними не користувалася. Зараз, от, до речі, нанесла, але колір не з'являється. Прикиньте, він не те, що легкий, типу він взагалі нічого не робить. Якщо Chanel такий самий, то добре, що я на нього не витрачала гроші. Просто подивіться, це вода. Ні, це смітник іде. Що він в мене стільки часу це стояв? Треба було вже давно спробувати. Спеціально поставила повище, щоб не забувати за нього, і так і не спробувала. Що значить, коли багато косметики? Ми ще не залізли туди вниз, тому що тут в шухлядах це те, чим я користуюся, тут зверху, а ще внизу є. І давайте, мабуть, одразу подивимося всі продукти для губ. Я знаю, що це не та послідовність, якій треба показувати, але потім просто ми перейдемо в шухляди. Це взагалі останній продукт для губ, який я отримала. Це нова колекція Colourpop в колаборації зі Шреком. Це такий, знаєте, просто в якості мерча я купила. Так, чисто для себе, більше як зволоження губ на щодення, закинути в косметичку. Треба реально, до речі, його забрати, закинути в косметичку. Так, давайте почнемо, мабуть, з цієї секції, бо тут буде простіше за все. Тут в мене дуже багато помад від Armani. Я не буду кожен колір показувати, тому що ви бачили їх всі в моєму відео «Все обличчя Armani», можете подивитися. Також в мене є тут ось такий блиск від Flower Nose. Цього блиска є один величезний плюс. В нього дуже приємний аромат. Це пахне свіжим, таким смачним яблучком. Дуже-дуже комфортний блиск на губах. Взагалі не липкий. І з легким солоденьким присмаком. І флакон – це просто витвір мистецтва. Давайте поки що його тут залишу. Далі в мене ось такий продукт від Elf. Я маю один такий ще в машині в бардачку. І от тут в мене їх два. І як бачите, я ними реально користуюся. Це мої особисті продукти. Вони класно зволожують губи. Вони типу плампери, але цей ментол, він настільки ненав'язливий, настільки легкий, що ви не відчуваєте дискомфорту. На губах вони виглядають неймовірно. Вони так красиво сяють. Це такі прям доглянуті, пухкі губи. От мій улюблений ось цей такий коричневий. Я думаю, ви по ньому бачите, да? Це вже, до речі, друга баночка. І от з блискітками я теж люблю. Блискітки там різні є. Тут в мене такі шампанського, там ще рожеві, всякі різні є. Я не знаю, що я буду зараз з губами робити, тому що треба викидати, а що викидати, я не знаю. А ставити вже все це нема куди. Окей, а далі в нас тут трошечки червоних помад. Це мініатюрка Armani, це все Lip Power, а це вже Lip Maestro. Це різні лінійки їх. Тут в мене Dior ще червона помада, і тут в мене Fenty Beauty червона помада, та сама легендарна помада, з якою Ріана виступала на Super Bowl. Після цього все було розкуплено, просто sold out була ця помада. Дуже красива, в неї неймовірний колір. Так, це залишається все, вони навіть, оця взагалі запакована. В якомусь замовленні мені поклали, і так вона і лежить, я навіть її не розпаковувала. І тут в мене дві мініатюрки від Tom Ford. Це теж дві червоні помади. Ними ніхто ще не користувався жодного разу. І чим мені подобаються мініатюрки Tom Ford, вони
такі самі на відчуття, як і їх повнорозмірні. Це дуже дорого відчувається. Ну це залишається. Тут в мене помада від Huda Beauty, те, що від неї залишилось. Не знаю. Взагалі нею не користуюсь. Huda поки що стоїть, я думаю, поки розплавляю все інше. Тут в мене блиск від Charlotte Tilbury. Давала на нього відгук у все обличчя Charlotte Tilbury. Жахливий блиск. І по ньому вже видно, що він такий стертий весь, хоча він просто лежить в мене на косметичному столику, але вже навіть товарного вигляду немає. Так, він пішов на розхламлення. Ура! Один продукт для губ пішов на розхламлення. А далі в нас ось такий бальзамчик від Tower 28. Це мій особистий бальзам. Рідко ним користуюсь, тому що він темненький такий, але дуже красивий колір. Якщо ви таке любите, формула тут офігезна. Просто офігезна, придивіться. Він поки що залишається. Тут в мене 3 помади від Наташі Дінони. Неймовірні просто. Дуже класні, приємні на губах, дуже пігментовані. В один свайп просто прикрашуються губи. Упаковка з магнітом. Ну, коротше, класні помади. Звісно, що це сатінові помади, в них немає стійкості, але дуже комфортні, дуже круті. Ну і навіть ці флакони просто приємно дуже в руках тримати. Ці помади точно залишаються. Далі в мене 2 помади від Dior. Це була їх лімітована різдвяна минулорічна колекція з блискітками. Я, до речі, не знаю, вона ще що по терміну придатності. Тут не вказано. Ну, зазвичай помади починають пахнути, коли тухнуть. Вона ще пахне так само, як пахнула. Тому поки що хай стоїть. Вони феноменально стійкі. Ось цю я обожнюю для наречених. Це ідеальний нюд у сотому відтінку. Я буду знімати все обличчя Dior, покажу вам ці всі помади. Але знаєте, що ці помади у Dior, ну мені здається, найстійкіші і найкомфортніші водночас матові помади, що я пробувала в своєму житті. Тут в мене 3 улюблених бальзамних помади. Це Fenty Beauty, Coco Chanel, Tom Ford. Вони всі в мене залишаються, всі їх я показувала навіть на губах. Є відео про мої бальзамні помади улюблені, можете там подивитися. Так, Charlotte Tilbury в мене це у відтінку Pillow Talk Fair, і вона мені нагадує попередню від Наташі Дінони у відтінку Півонія, тільки в цій більше бежевого, в цій більше рожевого, в цій більше бежевого. Теж залишається така прям дуже ніжна, дуже жіночна, коли треба створити якийсь невагомий образ на вікових клієнтках, на білявочках. Дуже красиво виглядає. 2 помади від MAC. Це все, що в мене залишилось після розхламлення, яке в мене було буквально, я не знаю, місяці 4 назад. Я виставляла в телеграм-каналі. Підписуйтесь, до речі, там можете подивитися, що я ще повикидала від MAC. У мене багато дуже було від MAC. Ось це Taupe і це Come Over. Я не знаю, правда, чому це Taupe. Це далеко не тауповий відтінок, але ось так вони виглядають. Офігезні одна і друга. Не знаю, поки що хай залишаються. Я дуже люблю помади від MAC. Я ж повторюсь, в мене їх дуже багато було, але багато повикидала, бо термін придатності. І залишилось 3 помади від Pat McGrath. Від Pat McGrath я теж повикидала. І це єдині помади, які в мене тухнуть раніше часу. Тобто, якщо попередні я нюхаю, то з ними все нормально, вони пахнуть, то ці одразу дають зрозуміти, що вони стухли раніше навіть заявленого терміну придатності, тому що вони покриваються пліснявою. Повертаємось знову до плісняви. В цьому відео ми будемо багато її згадувати, бо вже з Шарлотти згадали. Далі буде Патрік, з ним ще згадаємо. Дуже красивий персиковий такий колір. Це у відтінку Крісті. Вона у вас, мабуть, не дуже персикова, але вона така більше в персик іде. Також тут є якийсь Peep Show. Це дуже світла помада, яку я саме для омбре використовую. Вона неймовірно красиво виглядає з коричневим олівцем. І ось така в мене ще залишилась темна помада. Я її показувала в якомусь зі своїх шортів в підборці осінніх ліп-комбо. Дуже красивий колір, насичений. Я її носила в макіяжі без макіяжу, коли я була вся не нафарбована і був акцент на губах. Вона прям дуже класно, виграшно створює образ. І що? І нічого я звідси не розхламила. Яка я молодець, все вам показала і нічого не розхламила. Переходимо до збірної солянки. Тут в нас мініатюрка тієї вонючої помади Yves Saint Laurent, яку я вам до цього показувала, була золота, ця срібляста. Красиво вони виглядають на губах, я нічого не можу сказати, але цей запах, це просто, не знаю, поки що стоїть. Може, дитині своїй віддам гратися. Вона любить в мене помади тирити. Далі в мене бальзамна помада від Guerlain. Я теж її показувала в бальзамних помадах. Дуже крута помада, можете подивитись там.
Далі в мене ось такі дві помадки від NYX, за які я нещодавно згадала і вирішила оновити. Я обожнювала ці помади в студентські роки. В мене вони у відтінку Цюріх та Стокгольм. В них вся ця серія називається різними містами. Я пам'ятаю, що в них ще є дуже красивий колір, але він такий екстравагантний, він для яскравих жінок в відтінку Трансильванія. Ці такі прям нюд-нюд, один більш рожевий, один більш персиковий, але офігезні, дуже комфортні на губах. І от вирішила їх оновити, купила, вони прям класні. Також в мене тут є всім відома ось ця матова помада від Maybelline, купила, бо була на гайпі. І я не знаю, мені вона якось підсушує губи. Я знаю, що багато фанатів є у цієї помади, але якось в мене не задалося з нею. Вона, по-моєму, все в мене. Чи вона так і наносилась раніше? Я не можу зрозуміти. Давайте все ж таки викину, бо щось мені не подобається. Вона хоч і не пахне, але поміняла свої властивості. Це найкращий, до речі, спосіб відстежувати термін придатності. Як тільки ви бачите, що продукт міняє свої властивості або починає пахнути, це 100% вже воно, тому що бренди дуже часто себе страхують і ставлять термін придатності раніше, ніж він насправді закінчується. І перейдемо до ось такої помадки від NYX. Її зараз вам покажу і теж викину, тому що цій помаді, щоб не збрехати, роки 2, мабуть. Я купувала її для себе, коли ще знімала всякі різні перевтілення. Я роблю ще і грим. І я, в принципі, перші 2000 підписників на YouTube зібрала от саме на цих перевтіленнях. Їх зараз немає, я все це повидаляла. Але в мене в Інстаграмі, до речі, залишилось декілька геловінських образів. Якщо вам цікаво, можете зайти подивитися. Ось так вона виглядає. Це одна з найстійкіших, одна з найкрасивіших помад, якими я коли-небудь користувалася. І NYX свої назви дуже часто потім відтворює в інших лінійках. Тому ви можете знайти по відтінку Теді, ви можете знайти іншу помаду в такому самому відтінку, глибокому, красивому коричневому, але цю я любила саме за стійкість. Ця помада теж неймовірна і не знаю, що з нею робити. Прям якось шкода, тому що вони їх більше не випускають. Давайте я поки що її для себе залишу. Боже, я барахольщиця, Тоня, ти зібралася, щоб розхламлювати чи збирати? І тут в мене ось такі 3 помади від Анастасії Beverly Hills. Вони мені подобаються своєю стійкістю. Це матові рідкі помади з дуже хорошою стійкістю. Не Dior, звісно. Dior мені більше подобається і він не так активно сушить, але вони теж дуже класно тримаються. Ось так вони виглядають. Вони, коли застигають, їх дуже складно стерти. І вони, звісно, що залишаються, тому що в мене стійких помад майже нема через те, що я сама не дуже люблю цю формулу. Але буває таке, що приходять люди за запитом того, що їм потрібно, щоб губи там протримались не 1 годину. Ось ці помади не підведуть. Тут в мене блиск від Pet Magrat. Я насправді його ще в попередньому розхламленні хотіла викинути, потім повернула, тому що не знайшла кому віддати його, а потім подумала, що можливо перед Чорною п'ятницею буду знімати щось пов'язане з Pet Magrat, тому що в неї будуть дуже великі знижки. І поки що залишила, тому він поки що лежить. Попередньо скажу, що неймовірно красивий блиск. Я не знаю, наскільки вам видно, як грають ці блискітки. Він дуже красиво, глянцево, підсвічуючи, грає на вустах. Але він дуже липкий, він прям склеює губи. І оце прям дуже вагомий недолік для мене. Поки що я залишаю, бо буду вам знімати, але в майбутньому, мабуть, я його позбудуся. Давайте, мабуть, Tom Ford я все ж таки сюди впихну. Це 2 блиски від Tom Ford, на них ви можете подивитись в огляді. Є плейліст з косметикою Tom Ford, там можете знайти. Далі в мене ось такий крем для губ від Tarte. Свого часу він просто взорвав TikTok. Всі казали, що це неймовірний продукт. Я тоді купила і не зрозуміла. Зараз я більш, так, знаєте, вибачила йому цей гайп, бо це ж люди, вони часто роздувають гайп, де не треба. Хороший продукт, але просто чому був такий гайп, я досі не розумію. Але продукт непоганий. Поки що залишається. Так, в мене тут ще помада від Кевіна, і шанс, що я нею буду користуватись приблизно рівний 0. Я її, мабуть, кину на розхламлення, вона нова. Я нею 1 раз скористалася, 2 рази скористалася. Я її, скоріш за все, комусь передарую. Також в мене тут є ось така помада від NARS, від якої я теж хотіла позбутися. Потім подумала, що буду знімати усе обличчя NARS. Вона, бачите, я її теж не користувалась, лише сводчила. Після того, як зніму все обличчя NARS, теж її позбудуся. Також в мене є ось така помада від MAC. Теж я 2 рази її посводчила і не користувалася. Ось вона така більш бальзамна.
Красивий, в принципі, колір. Я не знаю, чи вона в мене лежить. І тут і упаковка така класна. Прям треба, мабуть, якось її ближче поставити, але куди ближче, коли стільки помад. Вона поки що залишається. Також в мене тут легендарний блиск від Kiko. Можете побачити, скільки його залишилось. Обожнюю цей продукт. Ну, це просто щось неймовірне. І, до речі, ті олійки від Elf, які я вам показувала, там, де одна з них сяюча, вони з ось цими блисками від Kiko просто дюпи. Також в мене є ось така помадка від Flower Nose. Я, мабуть, теж буду якийсь огляд робити. В мене є достатньо, в принципі, їх продуктів. Там ще на розхламлення деякі лежать. Можна буде зняти і потім теж позбутися. В них помади дуже комфортні. Звісно, що ніякої стійкості бачити нема. Але, боже, які ж вони комфортні. Ось така в мене є помада від Catrice у 0,20 відтінку. Я її купила, бо в когось з блогерів побачила. І вона насправді класна. От якщо для якогось нюдового з більш коричневим чи більш рожевим олівчиком обіграти, дуже красиво виглядає. Але якось вона в мене стоїть весь цей час. Я нею скористалась 1-2 рази. Я дивлюся зараз на свою кількість помад і, мабуть, на розхламлення. Шанс, що я буду нею користуватися, власне, як, мабуть, і от цими продуктами приблизно нульовий розхламлення. Ось такий блиск від MAC. Це була колаборація з Чорною пантерою. Бачите, скільки його тут залишилось. Він схожий на Elf з блискітками, він схожий на Kiko з блискітками. Я один час прям фанатіла від цього блиску. Ну, він вже, звісно, набагато липкіший за Kiko і за Elf. Він прям такий плотний, але який це глянець, мама мія. Але йому вже, я не знаю, понад рік точно. Більше, йому вже роки 2, мабуть. Поки що хай залишається для мене. Як тільки почне пахнути, викину. Правда, я не пам'ятаю, коли останній раз його брала в руки, але я пам'ятаю, як сильно я його любила, тому барахольщиця, Тоня, треба ще щось викинути. Ось така помадка від Makeup Forever. Вона матова, рідка, але це не Анастасія і не Dior. Вона не така стійка, як Анастасія чи Dior, але теж дуже стійка. Вона засихає і доволі комфортна. Класна помада, вона теж поки що залишається, бо, самі бачите, матових тут не так багато в мене було. Ось такий блиск від Fenty Beauty. Це мініатюрка у цих їх відомих блисків. Хотіла його викинути просто тому, що я ним не користуюся, але знову ж буде все обличчя Fenty. Після цього кину на розхламлення, комусь передарую. Ось так він виглядає. Я не знаю, чому я ним не користуюсь, але не користуюсь. І в мене ще залишилося 2 ось таких серума від Mario. Я їх покажу теж в відео «Усе обличчя Mario». Вони поки що теж залишаються. Так, наші помади. І тут в мене залишилось 2 помади. Одна від Lancome, яка піде на розхламлення. Я показувала її в розпаковці Lancome. І ось така помадка від Rare Beauty. Оп, подивіться. О, шик блеск. Ось так вона виглядає. Вона в мене, бачите, зовсім новесенька. Це я купила на огляд все обличчя від Rare Beauty. Покажу вам, і там вже сама вирішу, бо сама ще нею не користувалася, чи вона мені треба. У мене ця коробочка стояла ось так, тому що там стояли помади, які не врізали в органайзери. Тепер у мене всі помади в органайзерах, і я молодець. І я принесла міцелярну воду, і останнє, що в мене залишилось тут на столі для того, щоб переходити в шухляди, це олівці для губ. Давайте швиденько їх подивимось. Звичайно, у мене залишаються олівці від Lamel, 410, 407, ідеальні 2 нюдових відтінка, звісно, що я їх залишаю. Далі 404, 408 і 401. Ці я поки що залишаю. І в мене ще один 401 і один, мабуть, я віддам на розхламлення. Мені так багато цих світлих не потрібно. Далі мої улюблені олівчики – це Наташа Дінона. Одразу треба відкласти 2 олівця Ніна. Запакований – це запаска. Він одразу залишається. Ось розпакований, ось так виглядає. Подивіться, який ідеальний колір, дуже красивий. Також в мене тут відтінок Гая. Також в мене тут відтінок Калла. Помада була, я вам показувала, теж коричнева. І також в мене тут відтінок Емілі. Дивіться, всі відтінки люди, як то кажуть, ідеальні олівці. І в мене ще є червоний від Наташі, і це мій улюблений червоний, тому що я вважаю, що для червоних губ все ж таки має бути стійкий олівець. Цих олівців феноменальна стійкість, тому звісно, що цей червоний залишається, але це означає, що всі інші червоні йдуть у смітник. В мене тут є ось такий червоний від Douglas, навіть вишневий.
Не знаю, чим я думала, коли його купувала. Він на розхламлення. І ще ось такий від Douglas. Теж не знаю, чим я думала. Теж на розхламлення. Боже, це все запаски з Європи. І це при тому, що я вже робила розхламлення, я вже частину олівців викидала. Тому що в мене так само вони всі сюди не влізали. І зараз я все одно буду ще викидати, бо знову не влізають. Тепер давайте покажу вам олівці, які дуже крутої якості. Якщо ви в Європі, придивіться до них. Я так розумію, що це локальні якісь європейські олівчики. Я не бачила їх ніде за тренами Європи. Це олівці від Manhattan. Відтінок 59G. Я точно пам'ятаю, що це класний нюд. Дивіться. Дуже красивий колір. Також тут 18-й відтінок. Теж, по-моєму, дуже... Да, подивіться. Ідеальний нюд. І також у відтінку 94F. Це вже прям такий більш коричневий. Неймовірні олівчики, я їх залишаю. В них не те, щоб дуже сильна стійкість, але дуже красиві кольори. Якщо ми вже продовжуємо коричневу історію, то от олівець від Анастасії у відтінку Deep Taupe. До речі, вони схожі між собою. Цей тільки трошечки тепліший і світліший. Ідеальний коричневий для мене. Я, звісно, що його залишаю, обожнюю. Також коричневий в мене ще є від Fenty Beauty у відтінку Peanut Butter. Теж подивіться, наскільки глибокий. До речі, ось цей прям в цьому більше родовий, ніж в цьому від Manhattan. Ну, коротше, обожнюю цей олівчик. Я думаю, ви по ньому бачите, я часто ним користуюсь. Тут в нас ще є коричневий такий від Шарлотки. Я думала його розхламляти, але, мабуть, поки що залишу. Подивимось. Це у відтінку Hot Gossip. Дівчата, вибачте, знаю, ходять, нічого з цим зробити не можу. Це закон подлості. Завжди ходять, як починаю знімати. Також в мене тут олівець від Rare Beauty, і я його поки що залишаю. Я насправді його зіпсувала. Я між клієнтами запрацювалася і поточила його. Це механічний олівець, тому йому хана. Я його поки що тримаю лише для все обличчя від Rare Beauty. І тримаю, тому що оновлювати я його не буду. У відео розповім чому. Також я навіть не буду дивитися номер цього олівця, я і так знаю. Це мій улюблений особисто для себе на кожен день відтінок. Він ідеально співпадає з моїм відтінком губ, тому якщо мені треба закантурок, як то кажуть, це мій ідеальний to-go колір. Ось він. Це Nude Whisper від Maybelline. Звісно, теж ніякої стійкості, але для мене це просто мій ідеальний нюд. Саме на мені. І також, якщо ми йдемо ще далі в цю історію, то в мене є ось такий 300-й від Dior. Теж дуже красивий нюд. Також в мене є ось такий олівець від Queen у відтінку Bubblegum. Причому тут тільки Bubblegum, бо він не такий яскраво рожевий, але подивіться. Я, чесно кажучи, нічого не очікувала, це мені в якомусь боксі попалося, але коли попалося, то вау. Я, звісно, його залишила, і в нього непогана стійкість, тому якщо десь зустрінете, майте на увазі непогані олівці, не знаю, що це за бренд. І ще один олівець з б'юті-боксів, від якого я теж нічого не очікувала. Це якийсь Біша, не знаю, що за Біша, Байша. Теж подивіться, дуже красивий нюд, теж його залишаю. І в мене тут олівці від NYX. Цей в нас у відтінку Кани. Він піде на розхламлення. Також ось такий є від NYX. І тут написано, що це айлайнер. Але я не знаю, що це за ай. Якщо це дуже круто саме для губ. Я його для губ і тримаю. І в мене тут залишились у 809 та 828. Я їх, по-моєму, в якійсь підборці вам вже показувала. Вони обидва залишаються, по ним видно по їх розміру, що я ними активно користуюсь. Ось вони. Люблю і, звісно, залишаю. Також залишаю ось цей олівець від Too Faced. Я вам його показала. І я не знала, що вони їх зняли з виробництва. Дивіться, просто ідеальний нюд. Але їх зняли з виробництва і тому, на жаль, я тепер його трошечки економлю, тому що в нього теж дуже хороша стійкість, його туди ж до Наташі можна відносити. Не такий, звісно, як у Наташі, але класна стійкість. Проте їх вже нема. Це такий раритет, знаєте. І ось такий від Mario у відтінку Rich. Теж розповім в усе обличчя від Mario більше. І ось такі два від Catrice. Я так і не знайшла, де тут написані їх кольори. Ці два залишаю. Це якісь плампінги у них. Тобто вони з таким легким ментолом, але не критичним. Дуже красиві кольори. Їх теж залишаю. І також на розхламлення в мене ось ще йдуть. Це взагалі з Європи ще приїхав. Подивіться. Чому я залишила цей, не знаю. Точно викидаю. Також в мене тут є ось такий від Makeup Forever. І він такий прям Барбі. Я насправді теж не знаю, чого залишила. Брала
для таких прям Барбі-образів, але зараз розумію, що я ним користувалась, пару разів. І теж, мабуть, на розхламлення він іде в мене. Також ось такий дуже красивий олівець від Laura Mercier, але я просто ним не користуюсь. Подивіться, скільки в мене коричневих, тому він на розхламлення, він не стійкий, але олівець сам по собі хороший. Також в мене є ось такий якийсь About Face, це теж з б'юті-бокса з якогось. Я не знаю для кого це, подивіться. Звісно, він іде на розхламлення. І ось такий від Catrice теж піде на розхламлення. 2 залишила, цей розхламляю. І тепер в мене тут, дивіться, скільки місця, можна знову купувати олівці. Так, давайте підемо спочатку по шухляді з пудрами, бронзерами, рум'янами і всім таким іншим. І повільно перейдемо потім до сусідньої шухляди. У мене тут збоку взагалі вони лежать, тому що я ними абсолютно не користуюся. Не знаю, чому не викидаю, мабуть, як раритет тримаю. Ось такі рум'яшки від Essence. Ламель – це просто мерч для мене більше. І ось такий хайлайтер від Essence. Значить, оці рум'яна, якщо ви хочете щось таке, проекспериментувати не задорого, то в них ось цей відтінок – це 50-й. Він самий вдалий, він неймовірний. Звісно, що це Essence, це упаковка жесть, але, боже, ці рум'яна, подивіться, відполірована ідеальна шкіра. Я їх через це тримаю, але насправді я ними з Європи як приїхала і жодного разу не користувалась. До цього я їх для себе використовувала. Для клієнтів, звісно, якось так непрезентабельно, але якби була тут інша упаковка, якби ці рум'яна всунули в якийсь люксовий бренд, подивіться, блюр, все, ідеальні рум'яна, прям дуже круті, я їх залишу саме в цьому відтінку. І в мене ще є ось такі 2, це я вже взяла після того, як цей спробувала. І якщо ці в нас з відблиском таким, вони прям блюрять, то ці матові, і вони вже, звісно, так не виглядають, але тут дуже класна така текстура, і вони прям класно, приємно набираються, все, але просто я ними, ці коралові теж, до речі, красиві. Ці, бачите, ці вже прям такі матові, і в них вже такого блюру немає по цих. Ці, мабуть, на розхламлення. І також хайлайтер, якби він знаходився в якійсь люксовій упаковці, ви б в житті не сказали, що це бюджет. Давайте його поки що залишу. Барахольщиця. Нащо воно тобі, Тоня? Ти ж не користувалася 1,5 роки і не будеш. І ось це такий мерч для мене. Просто спогад про Україну. Тому це поки що залишається, ті 2 в розхламлення. І тут в мене пудри і трошечки рум'ян тут теж загубилося, тому що просто в органайзері з рум'янами ці рум'яна не влазять, але давайте про все по порядку. Тут в мене 2 пудри від Шарлотти, у першому і у другому відтінку, обидві ці пудри залишаються, це мій особистий must-have, я вам їх показувала в фаворитах, я їх нікуди не діну. Також в мене тут пудра від Laura Mercier, і вона теж, звісно, що залишається. Це саме фіксуюча пудра з усіх фіксуючих пудр, що я пробувала за своє життя, саме в цій темній кришці, тому що вони випустили полегшену версію, і полегшена вже не така. Якщо до мене приходить людина з дуже неймовірно масною шкірою, я знаю, що ця пудра точно її витримає. Ось така мініатюрка від Hourglass, і треба їм за це подякувати. В них тут 9 чи 8 грам. Деякі бренди такі повнорозміри випускають. Класна пудра, дуже вуальна, дуже тонесенька. Я вам її теж показувала в якомусь з відео. Все в туторіалах. Більшість цих продуктів, які я вам тут згадую, якщо я не кажу, що це був full face, то в якомусь туторіалі, скоріш за все, я вам цей продукт показувала. Класна пудра, її теж, звісно, що залишаю. Ось така в мене мініатюрка, до речі, ще є від Шарлотти. Також в мене тут легендарна пудра від Givenchy. І насправді, якщо я якусь пудру і беру з собою в сумочку, що трапляється дуже рідко, то цю пудру, вона не просипається, ніде нічого, мені з нею комфортно. Але зазвичай я пудри з собою не ношу. Далі в мене пудра від NARS. Ви бачите по її стану, і в мене знизу лежить запаска. Обожнюю. Офігезна пудра. Далі в мене пудра від Kiko. Я один час її прям дуже сильно любила. І зараз, мабуть, я віддам її на розхламлення. Далі, моя улюблена пудра. В принципі, з усіх пудр, що ви тут бачите, це моя сама улюблена пудра. Ця із Givenchy, саме для фіксації макіяжу, тому що ця в них теж як фіксуюча від NARS, але для мене вона занадто сяюча, щоб фіксувати нею. Тому ось моя улюблена пудра. Дуже крута вона, але Fenty її зараз перевипустили вже без тальку. Я не знаю, наскільки нова буде класна, тому я купила запаску. От в мене є, і знизу ще запаска, і я сподіваюся, мені надовго вистачить, доки бренди не вигадають нормальну альтернативу тальку, яка буде так класно стримувати себум, як стримував тальк. Тому вона, звісно, що залишається. Також в мене є тут ось така контуруюча малесенька палітра. Я за неї більш детально розповідала у відео всі мої бронзери. Я на ній не буду зупинятись, поки що вона в мене залишиться.
Далі в мене є ось така пудра від Danessa Myricks. Я вам її показувала в моїх антифаворитах. В неї жахлива просто упаковка, подивіться, все в пудрі. І там в мене весь контейнер теж через це весь в пудрі. Вона йде на розхламлення. Також моя одна з найулюбленіших пудр, але вона лише для нормальної та сухої шкіри. На жаль, комбі вона не стримує, жирно точно не стримує. Це ось така від Rare Beauty. Або треба постійно підпудрюватись. Сорі, друзі, ще раз за сусідів нічого не можу зробити. Або потрібно постійно підпудрюватись, або вона не призначена для дуже міцної шкіри, але пудра офігезна. Вона дуже красиво блюрить шкіру, вона дуже тонесенька, дуже вуальна, класна. Також в мене тут ось така трійка пудр від Hourglass. Це найсвітліші взагалі, які є. Це Volume 1. Вони в мене отак я люблю більше за все. Просто обожнюю. Вона, звісно, нікуди не піде. Також в мене тут пудра від Makeup Forever. Це в мене в самому першому відтінку. І я зараз дуже сильно шкодую. Я взяла Clear Light, тобто для дуже світлої і трошечки темніше, ніж дуже світла шкіра. Зараз розумію, що треба було брати Light Medium. Я її брала, як тільки ми переїхали в США. Я трошечки прогадала з кольором. Для більшості вона занадто світла. Але пудра сама по собі дуже крута. І вона прям така теж блюряча, підсвічуюча, дуже красива пудра. Вона теж залишається. І ось така пудра від Elf. Я навіть не пам'ятаю, що її купила. Мабуть, десь у когось побачила і подумала, що вона мені треба. В принципі, як бачите, непогана пудра, але я просто нею не користуюся, тому вона йде в розхламлення. І в мене тут залишилась контуруюча палітра від Smashbox, яку я, мабуть, теж розхламлю чи ні. Я просто нею не користувалася з Європи. Я жодного разу ще нею в США не скористувалася. Я навіть не знаю. Поки що покладу в розхламлення. Якщо ніхто в мене по нормальній ціні її не забере, то, звісно, я її викидати не буду. Це дуже класний продукт, але просто я ним не користуюсь. Ось така контуруюча палітра від Pat McGrath. Теж дуже давно нею не користувалася, але тут прекрасно все. Неймовірної якості. І рум'яна, і бронзер, і хайлайтер. Тут виграшні кольори для не дуже темної шкіри. І також в мене є ось такі тут краплі. Не було куди їх приткнути в іншому місці, тому вони поки що лежать тут. Можливо, потім перекину. Зараз щось розхламлю і перекину. Також є в мене тінт від Benefit, але, як бачите, він в мене не найпопулярнішому кольорі, а саме у відтінку Go Tint. І мені цей колір подобається набагато більше. Він такий прям рожевий Барбі, дуже красивий. Дивіться. Ідеальний рум'янець, от коли зайшов з морозу. Люблю цей продукт, він залишається. І це теж такий мерч з України в мене лежить. Дуже я любила саме цьому 403-му відтінку. Дуже правильний, такий не занадто рожевий, не занадто персиковий. Ой, їм труба. Я не буду показувати, бо колір вже навіть не такий, як він має бути, тому це викидається. І в самому кінці шухляди в мене лежали ось ці палітри за тими пудрами, тому що якщо я покладу якісь маленькі палітри, я їх просто не буду бачити. Ці такі здорові, їх завжди видно, і вони дофігіше місця займають, тому вони лежали там. Ось цю від Анастасії я, мабуть, теж кину на розхламлення. Хай вона пошукає собі кращу господарку, ніж я. Ви бачите, вона майже нова. Я нею не користуюся, вона занадто для мене яскрава, для життя, для клієнтів. Тому вона піде в розхламлення. Ось цю, скоріш за все, від неї позбудуся, тому що от нею я взагалі не користуюся. Оцією один час я користувалася дуже багато. Ви не уявляєте, яка кількість наречених в мене була з одним з цих спарклів. Дивіться, що від нього тут залишилось. Це спаркл. Тобто ви розумієте, да, його прямо так достатньо набрати і все. Якщо тут така дарамаха, в мене уявіть, скільки наречених я з ним зібрала. Тому ця палітра точно залишиться. Тут неймовірний ось цей дуохром. Вони поки що залишаються. І це вже останнє, що я витягнула з цієї шухляди. Давайте почнемо з цього невеличкого контейнеру з рум'янами. Першими в нас тут будуть ось такі від Clinique у 18-му відтінку. Ось як вони виглядають. Неймовірно красивий комерційний колір. Підходить абсолютній більшості. Я дуже люблю ці рум'яна. Тут було дуже красиве тиснення, таке у формі квітки, але те, як вони виглядають зараз, це жах. Мабуть, на розхламлення. Ось такі рум'яна від Fenty Beauty у 5-му відтінку. Обожнюю. Тут такий правильний колір, і вони залишаються. І в цій невеличкій коробочці в мене залишили ще ось такі рум'яна від Gucci. У мене тут приблизно все в одній такій кольоровій гамі. Це у 02-му відтінку. Ось так вони виглядають. І вони, звісно, що теж в мене залишаються.
Також у мене тут ось такий хайлайтер від Too Faced. Це був перший люксовий хайлайтер, який я собі купила. Якось через це я дуже довго не могла з ним попрощатися. Він в мене пережив не одне розхламлення, але прийшов його час. Тут в мене ось такі рум'яна від Кевіна, і їх я, звичайно, що залишу. Я люблю їх ось так прям замішувати. Дивіться, який красивий колір універсальний. Вони залишаються. Також в мене тут рум'яна і хайлайтер від Наташі Дінона. Це дуже красивий колір, подивіться. Ну, ви бачите, я люблю таку гаму, да? Теж він такий не рожевий, не персиковий. Хайлайтер тут, як бачите, в мене майже новий. Хайлайтер мені якось не запав до серденька. Хоча отак я зараз дивлюсь під світлом, дуже красиво грає, таким прям. Хай поки що полежить. В будь-якому випадку я планую ще знімати відео косметикою Наташі Дінони, показати вам всі продукти від Наташі Дінони. І хай поки що полежить, можливо, до наступного розхламлення. Також у мене тут рум'яна бренда, який я з нещодавних пір байкотую. Але рум'яна дуже красиві, подивіться, неймовірний колір. Ну, ви бачите, це моя любов, я люблю саме такі кольори. Тому ці рум'яна в мене залишаються, але нових я не куплятиму. Хоча я хотіла придбати у Патріка ще декілька кольорів. Далі в мене ось така мініатюрка від Benefit. Тут в нас типу це бронзер, але це не бронзер, це навіть не дуже світлошкіро, не бронзер. Подивіться, це більше як пудра висвітлююча. І ось такі рум'яна у відтінку Віла. Дуже красивий комерційний колір. Але я не пам'ятаю, коли я останній раз ними користувалася, тому це йде на розхламлення. І тут в мене залишились рум'яна від Dior у відтінку Cherry і Danessa Myricks у відтінку It Girl. Danessa мені дуже сильно подобається, дуже класні, дуже красивий рум'янець, такий зимовий, холодний. Мені він подобається. Danessa поки що залишається, хоча я і не часто нею користувалась, але я думаю, що ближче до зими, коли треба буде більш такі рум'янці створювати, до неї рука буде йти частіше. І ось ці рум'яна від Dior я не дуже люблю, я вам показувала їх в антифаворитах, скоріш за все від них позбудуся. Вони в мене, бачите, майже нові, але ні. Також в мене ось така палітра від Makeup Forever, і вона залишається. Я її брала більше як аджастери, як щось затемнити, щось висвітлити, щось якийсь свій рум'янець зробити. Це, звичайно, в мене залишається, люблю, обожнюю і нікуди не віддам. Також в мене є ось такі бальзамні рум'яна від Merit у відтінку Beverly Hills. Це були мої улюблені рум'яна для себе. Я один час, подивіться, який красивий колір, тільки ними користувалася. Не знаю, зараз я взагалі майже ними не користуюсь. Я маю на увазі, на щодень я ними користувалась. Дивлюсь на всі свої рум'яна і думаю, що, мабуть, прийшов їх час покинути мою косметичку і піти в розхламлення. Наступний продукт я теж дуже сильно люблю, і він залишиться, поки що принаймні, це ось такі. Вони неймовірні. Рум'яна від Rare Beauty, більш рожеві, ніж Merit. Вони в мене поки що залишаться. Так, і тут в мене ще залишились рум'яна від Tom Ford. Звичайно, вони залишаться. Це теж красивезний такий універсальний колір для абсолютної більшості. Подивіться. Неймовірні рум'яна. Вони 100% залишаються. У нас ще залишились ось тут рум'яна. Тут в мене Rare Beauty у відтінку Hope. Теж вони залишаться поки що. Обожнюю, дуже красиві рум'яна. І також в мене тут двоє рум'ян від Armani у 51 та 61 відтінках. Це 61 і ось це 51. У будь-якому випадку вони залишаються. Я обожнюю ці рум'яна, вони неймовірно блюрять шкіру. Знову ж таки, я про них вам розповідала у відео «Все обличчя від Armani», можете подивитися більш детально. І ось такі рум'яна від Fenty. Теж дуже красиві літні рум'яна, поки що вони в мене залишаться, хоча покажу ще вам їх у роботі, у відео і тоді попрощаюсь. Але вони класні, вони дуже круті, вони безпроблемні, просто я ними майже не користуюсь, тому так. І давайте перейдемо ось сюди. Тут прям треба розхламлятися. Значить, ось цей контуринг від Kiko я викидаю, ви можете подивитися. Про нього я розповідала усі мої бронзери, взагалі всі бронзери і контури ви можете подивитися в тому відео. Також в мене тут контуринг від Анастасії, він залишається. Контуринг від Rare Beauty залишається теж. Ось це від Ельф відправляється в смітник. Ось цей від Кевіна, звичайно, залишається, мій улюблений. Ось ці рум'яна від Charlotte Tilbury ідуть в розхламлення. Я ними скористалася
3-4 рази. Звісно, що через палітру, тому я їх спробую перепродати. Сподіваюсь, мені це вдасться. Також в мене ось такий контуринг від NYX, він залишається. Також в мене тут ось такий контуринг з якогось б'юті-боксів. Я не знаю, що це за бренд такий. Красиві кольори, але воно мені просто не треба. Це викидаю. І в мене тут залишився мерч, якщо так можна сказати, з Європи. Тут же, бачите, все стерлося, але це Liquid Blush Catrice у колаборації з Джокером. Вони майже порожні, тут майже нічого не залишилося. Я один час на собі користувалась лише ними, десь місяці 4 поспіль, просто подивіться. Неймовірний, обожнюю такі кольори, вони вже точно давним-давно стухли, тут вже майже не залишилось продукту, тому я їх точно викидаю, але це була фантастика. І Catrice, ось ці набагато краще, ніж ті Шарлотта, що я вам показувала, хоча це теж матові рум'яна, як і Шарлотта, але на відміну від Шарлотти, це шедевральний продукт. Так, тут в мене з кремових ще є ось такі рум'яна від Mario і ось такий контур від Mario. Два класних продукти. Так, ну вони залишаються, я люблю ці продукти, поки що вони мені не набридли. Переходимо тепер до цієї величезної комірчини. Тут у нас бронзер Gucci, і я насправді його, мабуть, продала б, але він в мене впав. Якщо ви не бачили, я навіть на відео це засняла. Я знімала антифаворит, і він в мене впав, розбився, я його, звісно, спресувала, але я дуже сильно сумніваюся, що хтось його в такому вигляді купить, тому він залишається. Далі в мене ось такий бронзер від Анастасії Beverly Hills, і я, мабуть, його виставлю на продаж, тому що, бачите, він майже новий. Звісно, що набирався він шпатулою, все було гігієнічно, я його спробую продати. Далі в мене ось такий бронзер від Tom Ford, і він, звісно, що залишається, це найкращий бронзер для блідих дівчат. Ідеальний. Він нікуди від мене не піде, мабуть, ніколи, доки не протру в ньому диру. Ось такий в мене бронзер від Charlotte Tilbury у другому відтінку, і він теж залишається. Люблю цей бронзер. Останнім часом дуже рідко ним користуюся, але він класний, тому він залишається. І він, до речі, теж такий безкінечний, його закінчити майже нереально. Тут 21 грам, я не уявляю, як його можна прикінчити, але поки що він в мене не стух, тому хай лежить. Ось такий бронзер від Armani, він ніколи від мене не піде так само, як і бронзер від Tom Ford. Це мій улюблений бронзер для себе. Для життя це мій бронзер, це мій must-have. Якщо завтра мені треба буде продати всю мою косметику, я його залишу собі. Також в мене тут бронзер від Dior, і він теж неймовірний, класний. Я не роблю всі ці свочі, тому що все це є в відео, всі мої бронзери. Також в мене тут бронзер від Pat McGrath, і от його я, мабуть, розхламлю. У мене вже є в цій палітрі в лімітованій, а цей, мабуть, піде в розхламлення. Також у мене тут бронзуючі краплі, і цей продукт поки що теж в мене залишається, він ще не стух, хай поки що лежить. І ось така палітра від NARS. Тут в нас декілька різних відтінків з їх серії Оргазм. Обожнюю, звичайно, класичний оргазм. Ці теж люблю. Красивий хайлайтер, тому ця палітра, звичайно, залишається. Я з тих людей, які розуміють ці рум'яна, і я хочу, щоб вони в мене були. Ось така лімітована палітра від Tom Ford, які років майже як мені. Ну, я жартую, звісно, але вона дуже стара, і я, чесно кажучи, дуже давно нею не користуюся. Я думаю, що треба її розхламити. Так, тут у нас Hourglass і тут у нас Lancome. Вони, звісно, що залишаються. Я без них не уявляю свого життя. Це мої улюблені, запечені, неймовірні текстури, тому від них я нікуди не позбудусь. Давайте тепер поговоримо про хайлайтери. У мене тут є хайлайтер від Mario, і він точно залишається в мене до все обличчя від Mario. Тут в мене два хайлайтера від Bobbi Brown. Я спочатку купила від неї Bronze Glow, закохалася в своєму телеграмі, дівчатам розповідала, який він крутий, а потім купила Pink Glow і тепер користуюсь лише ним. Тому Bronze Glow йде на розхламлення, точно. Він дуже красивий, але просто я ним не користуюсь і не знаю, хочеться дати змогу користуватися іншій людині, а самій на це місце придбати, мабуть, якийсь інший продукт. Ну і Pink Glow, я його не позбудусь ніколи, поки не прикончу. Це мій улюблений хайлайтер, я вам постійно про нього кажу. Він дуже дрібного помолу, але з окремими сяючими частками, які неймовірно грають при штучному світлі або на сонечку.
І в мене тут залишився мій хайлайтер від Armani, який для мене особисто є аналогом ось цього від Bobbi Brown. Він теж дуже дрібного помолу з окремими сяючими частками, але він іншого кольору. Бачите, він вже золотий. Той такий шампанський, цей золотий, це на засмаглу шкіру, той на світлу, тому вони обидва в мене залишаються. Мої улюбленці точно. Це, мабуть, 2 хайлайтери мені було б достатньо, щоб працювати з усіма клієнтами. Так, в мене тут ще є хайлайтер від Charlotte Tilbury. Ну, симпатична Шарлота. Я думала, я її зараз розкламлю. Давайте ще подивимось. Цей від Tom Ford. Починається. Я точно хочу якийсь один розхламити хайлайтер. Мені не треба стільки. Але. Ось він Tom Ford. До речі, Tom Ford максимально схожий із Шарлотою. Мені ніби як Шарлота навіть більше подобається, ніж Tom Ford. Я, мабуть, залишу поки що всі ці хайлайтери. Потім я все ж таки Маріо розхламлю. У мене до нього зовсім не тягнеться рука, він в мене вже пару місяців, і я ним, затестувала і все, і більше не користувалась, тому Маріо точно піде потім в розхламлення. І через це я, мабуть, залишу і Tom Ford, і Шарлоту. І ось такі, звичайно, легендарний хайлайтер від Fenty Beauty. Для мене це не хайлайтер, для мене це спаркли, але неймовірні. І на вуста, і на тіло, і на очі, і на будь-що наносити. Він, звісно, що в мене залишається, я ніколи його не позбудуся. І ось тут в мене ще є хайлайтер від Dior. Він в мене, бачите, майже новий, я майже не користувалась, на відтиснення ще є. І от я його, мабуть, після того, як зніму все обличчя Dior, теж розхламлю. Я з вашого дозволу сіла, тому що це відео записується вже 4-ту годину, і я не уявляю, мабуть, буду реально ділити на декілька частин. Тут в нас категорія брів, і перший кандидат на виліт, як то кажуть, це ось такий олівчик від Morphe. Я не можу сказати нічого поганого, нічого хорошого, тому що дивіться. Я не знаю, чим я думала. Бачите, наскільки він просто світлий, він прям для білявок, і в мене ніколи ще не було потреби ним скористатися, тільки от я його свочила буквально пару разів. Спробую його або комусь зі знайомих віддати, або в смітник викинути. Боже, все, я не можу вже навіть розмовляти. Це йшла 4-та година запису. Коротше, я спробую цей олівчик розхламити, або продам, або комусь віддам, він новий. Далі в мене ось такий взагалі продукт, який не зрозуміло кому, не зрозуміло для чого, він не робить нічого, це гель для брів, але він нічогісінько не робить. Я не знаю, що це за такий бренд, це мені клали в якомусь б'юті-боксі, і я його викидаю. Далі я викидаю ось цей гель для брів від Maybelline, просто тому що він вже все, він вже не тримає, він вже трішечки плівку дає, він вже протермінований, але це дуже крутий продукт, і я обов'язково його повторю. Далі продукт, який взагалі для мене безпонтовий, я не розумію, звідки стільки гайпу, можливо, на якихось слухняних волосках він щось і тримає, але, слухайте, слухняні волоски тримає будь-який гель, і не обов'язково купувати такий дорогезний. Дивіться, що я вам покажу, він таким стає, буквально через пару місяців, хоча термін у нього 6 місяців, бачите? Він просто перетворюється на якусь кашу, на жижу, і я тримала його чисто, щоб вам показати і сказати, що це безпонтово. Я його викидаю і вам не раджу. Наступний продукт – це от знову цей бренд Manhattan, це ще я з Європи привезла, не знаю, як воно в мене розхламлення пережило. Це ось такий кольоровий гель для брів. Я кольоровими гелями вже понад рік не користуюсь, звісно, що я його викидаю. Також в мене в розхламлення йде ось ця помадка від Анастасії. Один час, коли я тільки починала займатися макіяжем, я більше за все любила малювати брови саме ось такими помадками, але часи змінюються, я зараз не користуюсь взагалі помадками, тому вона йде в розхламлення, і разом з нею йде помадка від Еліф. І взагалі, якщо чесно, для мене це 2 дюпи. Я, не бачу між ними різниці абсолютно ніякої. Також в мене тут є ось такий кольоровий гель. Я не знаю, що це за бренд, знову ж таки, купували його в Європі. Непоганий, так само, як і цей від Manhattan. Хороший гель, але, знову ж таки, я не користуюсь, тому смітник. Далі в мене ось такий продукт від Кевіна, і я вам вже його коментувала, усе обличчя від Кевіна. Мені жахливо не подобається цей маркер. Мені не подобається, як гель працює з маркером в тандемі, але гель в цілому тут непоганий. І так як я витратила вже на це гроші, то я, мабуть, використаю гель і потім тільки викину, поки що його залишу, але тільки через гель. Далі знову це чисто просто, я їздила в Україну перед тим, як я вже знала, що в Україну я попаду не скоро, що ми летимо в США. Це був останній раз, коли була в
Україні, і я чисто просто як мерч, знаєте, купила цей олівчик від Glambi, він в мене лежить, я ним не користуюсь. Мабуть, прийшов час його викидати. Далі в мене ось такий гель для брів від Benefit, він, звісно, що залишається, і гель для брів від NYX теж, звичайно, залишається, він взагалі ще новий. Також жертва маркетингу купила Got To Be. Не знаю, навіщо купила, я ним так жодного разу і не користувалась, він в мене лежав там знизу, я подумала, що треба його підняти в шухляди, і тоді я ним буду користуватися. План провалено, тому що я ним все одно не користуюсь, навіть коли він лежить в мене тут з усіма моїми продуктами, я все одно беру або Benefit, або NYX, або Maybelline, такий, як я викинула. Тут в мене залишились мої улюблені олівці, не всі улюблені брешу. Ось цей не улюблений, цей мені не дуже сподобався, але, як то кажуть, гроші витрачені, тому буду ним користуватись, поки не використаю. І ось такий ще маркер в мене є від Анастасії, теж типу він окей, але якось рука до нього не тягнеться, проте ще малює, ще не засох, хай ще полежить, доки не засохне. Ну і от це вже залишились мої улюблені олівчики. В мене там мільйон запасок і в різних кольорах лежить знизу. Це мої фаворити, це Benefit, саме в третьому відтінку я люблю дужче за все. Як на мене, такий самий універсальний. Ну, звичайно, що на дуже темне волосся, то він занадто світлий, саме третій відтінок. Також в мене тут Анастасія, обожнюю, це в мене у відтінку Taupe. Мені здається, це найбільш вдалий колір, але в мене там є і темніші, і світліші. І також в мене тут є Bobbi Brown. Ось такий олівчик, це у відтінку Warm Blonde. І тут в мене Light Brown від Huda Beauty. Я вам так нахвалювала ці олівці в фаворитах своїх, але прикол в тому, що, як виявилось, їх зняли з виробництва. Я пішла на стоки, все, що залишалося, скупила. У мене там лежить зараз мільйон запасок, тому що я дуже їх сильно люблю. І, звісно, що це все в мене залишається. Боже, я не пам'ятаю, коли в мене останній раз так мало продуктів для брів було. Зараз буде саме складне, тому що в мене тут все для очей, в мене тут бази для очей, палітри, рідкі тіні, купа всього. І, боже, отут треба прям розхламлення робити,